У рамках тижня безпеки дорожнього руху рівненські патрульні поліцейські у школах та садочках проводять заходи для дітей, аби вони знали, як правильно переходити дорогу та не травмуватися. Бо якщо це є пішохідний перехід, це не означає автоматично, що тут ти можеш нікуди не дивитися, як захотів, так перейшов. Зовсім ні. Разом з учнями моделюють ситуації та як потрібно у них діяти. Діти активно ставлять запитання та охоче долучаються до дискусії. Дітям було цікаво, вони брали участь в дискусії, розповідали, як вони переходять дорогу, як вони потрапляють в різні ситуації на вулиці. Після заходу учні 6 класу центру «Надія» разом з патрульними поліцейськими провели флешмоб «Діти попереджають». Вони разом з плакатами, на яких були попереджувальні надписи, для водіїв переходили дорогу на зебрі. Таким чином нагадували водіям не порушувати правила дорожнього руху. В деяких було «Дякую, що зупинився», в деяких «Твій син теж переходить дорогу» і всякі. А ми дізналися, що як сьогодні треба переходити правильно дорогу. Потрібно переходити дорогу тільки на зелене світло. Такий флешмоб шкільні офіцери організували вперше, проте бесіди з учнями патрульні проводять постійно, оскільки травматизм і кількість аварій щороку збільшується. Їм було, звично, цікаво, тому що це щось нове, те, що відрізняє цей урок від усіх інших. Звичайно, організувати дітей і увагу на вулиці не так просто, але їм було цікаво, вони відчули, що вони долучені до важливого процесу. Ось, і вони разом з поліцейськими роблять попередження для водіїв, і це їм подобалося. Побачити шкільного офіцера можна у кожному освітньому закладі міста, адже безпека на дорозі – безпека життя. І про це повинні знати змалечку. Інеса Пославська та Антон Пухов. Новини Рівного.